У ефірі програми відзеркалення. Я Філіп Дикані, як завжди, щиро радий вітати всіх вас. Не знаю, як ви, а я сьогодні, чесно кажучи, ставав з, з труднощами невеличкими, можна сказати. Ну, принаймні, не так легко, як це відбувається завжди, саме через те, що учора, у неділю в Україні, перевели стрілки годиннику вперед, і країна тим самим ввійшла в так званий літній час. До речі, може взагалі в останній. Раз бо може ви чули, слідкували за тим, що депутати хочуть взагалі скасувати перехід а, на той чи інший час і залишити. Ну зараз. Розглядається проект законопроекту Верховної Раді, щоб залишити Україну в зимовому часі, і я думаю, що восени у жовтні напередодні чергового переводу стрілок годинників знов-таки про це згадають, обіцяли принаймні. Але, чесно кажучи, мені особисто краще жити в літньому часі, незважаючи на те, що саме от понеділок не дуже виходить таким вставати в нормальному стані духу і тіла. Так би мовити, от саме про це, як перехід годиннику, перехід на той чи інший час впливає на людину? Ми говоримо з сьогоднішнім гостем. Це Дмитро Луценко, кандидат біологічних наук, молодший науковий співробітник, співробітник кріофізіології інституту проблем криобіології і криомедицини Національної академії наук України. Пане Дмитро, радий вас вітати. Взаим... Як mm. ви сьогодні стали? І Я встав достатньо легко, я за собою помітив таку цікаву особливість. Десь, мій організм, в принципі, до всіх цих переходів на зимовий літній час адаптувався сам попередньо, тобто от, змінюється світловий день і десь от, в березні в восени я починаю або раніше вставати. Потрібно встати о сьомій. Тобто, сонечко... Але я встаю ага. вже о, о, о пів сьому, о шостій, і тому коли. Це от зараз, Бо... а потім восени навпаки, ну, коли да, сонечко це... встає то... пізніше, то ви адаптуєтесь. Е, є такі mm -hmm. задатники ритму mm -hmm. і цикл сонне спання, це один з таких основних ритмів усіх, mm -hmm. е, не тільки людини, а взагалі і тварин, усіх тварин може. і рослин. Е, ну, якщо можна так. Активність, неактивність, uh -huh. якщо казати про рослини, то і він цілком залежить від світлового освітлення, ну саме світ... дії світла. Uh -huh. І ті, в кого ну, вони себе не, не примушують що працювати до 4 години ранку, звичайно, тобі тоді важко встати, особливо коли ще годинник на годину no, передати. Ну, так звані сови і жаворонки. Так, так. Це сови жаворонки, тут ще. Це окремо. А, окремо, це особливості хронотипу. І так, наз, так називається, от, є ще деякі вчені пропонують навіть п'ять типів хронотипів. Сови і жаворонки це крайні, uh -huh. от, а, а між ними там є, наприклад, голуби, uh -huh. це а є от проміжні такі режими. Взагалі тут це воно залежить не, особливо, не важливо, що ти встаєш пізно. Чи там, лягаєш спати рано, а розраховується, по, коли в тебе середина сна. Бо одній людині достатньо дійсно 5 годин, і вона виспалась, а комусь 8-9 годин йому, І, сава От... може вставати о 8-й ранку, mm -hmm. yeah. yeah. але якщо yeah. нормально. Да, бо так? в неї середина сна буде mm -hmm. о 6 або о 5. -й. І вона буде відчувати себе достатньо нормально, бо в неї активний проміжок праці ввечері. Слухай, обов'язково поговоримо про це дійсно що, як як впіймати ось цю середину золоту, я б так би сказав. А поки що, давайте все ж таки з'ясуємо, як впливає цей перехід. Тому що я, я не дарма начал з особистості із вашої, і з моєї, тому що в, в принципі, ну я думаю, ми розуміємо, що висипання взагалі вплив сну недосипу. Це це дуже суб'єктивне і особливо. Я наприклад також звикну буквально за за день-два, ну може трішки більше. Не знаю, залежить від навантаження, але все ж таки, от коли була дискусія чи переводити в Україні час знов-таки чи скасувати його, то було багато за і проти. і ваші колеги-біологи, деякі казали, що все ж таки людина живе за конкретними певними біоритмами, як Знов-таки тварини. І вони не корелюють. Ну, от, в тваринному ж світі не, пер, не переводять стрілку годинників, дійсно, і вони себе якось із сонечком так от співвідносять. Як, як, чи так це дійсно, як на людину так. це впливає? Людина також співвідносить себе із сонечком. Питання, на мою думку, достатньо не те, що заполітизовано, а mm. от саме, от, що жур... навколо. Паранаукові журналісти, які вважають, що от, дуже все гарно розуміють погано вивчавши біологію в школі. А от відразу журналісти вони, винні ні, у всьому. Я ж кажу: то є, от, так, так, ті, так. хто себе тут. Хто погано вчився? Вони подають цю інформацію, що все погано. От, от я не виспався, значить, все погано для всіх. А, або, наприклад, то є ситуація, коли. Таке, от як кажуть, вірусне розповсюдження інформації. Тобто, угу. І ті люди, які от, дослухаються, що, що сказали другий, ой, я проснувся, в мене я не виспався, в мене болить голова. Я на саму справді можливо, просто дійсно працював на напередодні і не виспався не тому, що переводять годинник угу. за саме зараз, але так склалося в даний конкретний момент. Навколо всі кажуть, я не виспався, я не виспався, я не виспався. Як мені погано працювати, е, от, і всі як вирішують, спав. що дійсно і все, і всі починають ві вірити в те, що. Все так погано, ну я, я знаєте, Я Бо відразу і... на, на захист свого брата журналіста, так би мовити, навіть тих, хто вчився не дуже добре і не дуже добрі відмітки, отримав по біології. Я скажу, що ми все ж таки спираємось на а, якісь доводи, можна сказати, і біологів, і економістів. І ви, можна просто зайти в інтернет, ну... знайти навіть таблиці, плюс, мінус, мінус, плюс, да, від цього переводу. І багато хто каже, що все ж таки дивіться, коли там одні кажуть на захист переводи, що коли переводиш, то краще використовувати. Світовий день, це що стосується економіки, там менше світла, електроенергії, тобто витрачається. Інші кажуть, та нічого подібного, все, все одне і те ж і таке інше. І тут ну а аб... це економіка. А біологи кажуть: от одне, що все ж таки це дійсно впливає, бо людина звикає до певного часу зимового, наприклад. Тут літо, все ж таки. Він звик, що от зараз у нас на годині, да, там за 10 до 5, скажімо, а ще позавчора це було на, на Годину менше, тобто так, ще четвертий час тільки був. І навпаки. І тому це, це ось на стан здоров'я здоров впливає, підвищується різка, різка кількість інфарктів, скажімо, там ще чогось, зривів, може, психічних, і таке інше. Дійсно, це так. І декретний час саме і вводився в першу чергу з, першої, з розгляду з подачі економістів. Коли було недостатньо такого освітлення для того, щоб краще було всім працювати, то ввели літній час. Коли десь, років 70, вперше, здається, його ввели, і потім він уже так розповсюдився по всьому світу, в більшості країн. Економічно розвинутих, він був прийнятий. Коли вже. Розвиток економіки дійшов до такого рівня, що і штучне освітлення, і в цілому е, робота вже не потребує такого... Е, необхідності такої кількості е, е, сонячного світла, що все можна зробити більш, навіть більш комфортним за, за рахунок штучного освітлення, угу. е, Це стало вже от, е, трошки не. Не з точки зору деяких речей, почали звертати увагу на фізіологічний стан людей. Так, всі ми знаємо про метеочутливих чутливих людей, які реагують на будь-які зміни атмосферного тиску, які там стануться через день, можливо, але вже є якісь перші ознаки, і людина на них достатньо реагує. На сонячний, світ, сонячний тиск, от коли там. Вибухи протуберанців виникають, угу. і частина людей дуже швидко каже, що от є якісь недомагання в організмі. Е, так і тут. І ситуація така, що на, насправді таких людей ну, от, можна сказати десь 20-30%, які дійсно в більшій чи меншій ситуації на це реагують. А от, е, ще процентів 40 угу. це от, е, люди, які. От, е, Просто за кампанію. Вони. Як голосують за кампанію? Тобто, То вот, вони приєднуються uh -huh. до певній ситуації, до того, як це відбувається. Що ось щось не так, значить і в мене так. І зараз е, ну, я, існують абсолютно різні думки я, uh -huh. з, з моєї точки зору, що е, цей перехід, е, він міг би і економічно, от. Е, Переводитись, от, можливо, не переводити годинники, а можливо, в якихось е зонах було б е що або на півгодини раніше, або на півгодини пізніше якісь е організації могли працювати, якщо це не так критично для е безперервної роботи, як там на сталоливарних предприємствах, mm -hmm. або ті ж транспортні, то е е Ядерниця, ядер, я... а... атомні станції. Такий... Щось, там, де mm -hmm. е, дуже важливий чіткий графік. Так, так, так. Е, особливо от, е, шкідливий і небезпечний цей перехід на літній час, Оце mm -hmm. перший, перший тиждень десь, е, тому що е, люди, які привикли спати довше, а тут їм потрібно на годину тобто організму за. Півроку адаптувався до цього часу, він прокидається, готовий до якихось активних дій. А тут йому сказали, ти повинен приїхати на, на роботу на годину раніше. Uh -huh. Тобто людина прокидається, щось не встигає, тось тобто сідає за кермо автомобіля, і в нього увага ще не готова до таких е сприйняття якихось е різких змін. Uh -huh. І якщо дорога. Пустату так, він через якийсь час війде в свій режим, і в принципі за тиждень для нормального організму здорового компенсація, адаптація відбувається. Але оці перші дні вони, вони небезпечні із саме з цією ситуації. Тому коли піднімають питання, що так, це небезпечно, це впливає на здоров'я людини, впливає на якісь біоритми. звичайно, тобто, ми за, за пів року ми призвичаємось до певного ритму життя. І якщо цей ритм от, у людини немає можливості якось підкоригувати до переходу, що він почне кидатися раніше, раніше, як сонце встає. Угу. Сонце встає раніше, і ти встаєш раніше. Тобто, ми спимо. З закритими шторами, тобто темно, виключаємо світло і потім раз. І ти на годину раніше, тобто, ти лягаєш по за звичкою, як привик, uh -huh. а тут тебе раптово ти проси, прокидаєшся раніше, і тобі здається, вже, що дійсно ти не виспався, ти прокинувся не в ту фазу сну, і ти не готовий до активної діяльності, особливо якщо ця діяльність пов'язана з тим же керуванням машиною. А на роботу всім потрібно по штрафують. ну тут і, зрозуміло. Знаєте, мені зучата звичайно, там звичайно буде... до речі, важкуватіше заснути от зараз, тому що все ж таки вже темно. А звикло жити лягати, ну наприклад, об одинадцятій. А часи вже годинник показує в десяту, скажімо, дай ти розумієш, що якось воно десь не коригується. А от зранку сонечко само підказує, так би мовити, що вже час вставати, і мені кра мені це подобається, наприклад, що не треба гаяти час і із світлом, так би мовити, лежати. Так що тут, наприклад, добре, але все ж таки, от дивіться. А знов таки я часто чув, що хтось каже, що зимовий. Краще э, період. Хтось каже, що літній. Як ви вважаєте і чому? Ну, з точки зору астрономічного часу, основний час це зимовий. Угу. Літній це вже от декретний час, який ввели якраз щоб за що збільшення світлового періоду угу. зранку, захватити оцей період і почати працювати на користь держави. Бо ну. В тому ж селі зазвичай то люди як от, сонечком встали, зробили, поки та щось по, по хаті, а потім вже йшли на якісь громадські роботи. Е, ну, в великих містах, коли все зарегульовано, заводи зарегульовані, тобто так неможливо, що от сьогодні ми працюємо з восьмої, а через дві неділі ми будемо з шостої працювати, тому що є. Певний графік роботи потрібно якось всі ці... коригувати всі ці процеси. І тут я вважаю, що немає такого, от, о... що краще. В принципі, є певний нюанс, що в межах держави потрібен, щоб був один час для того, щоб ми могли. І в Харкові, і в Ужгороді одночасно розуміти, що якісь процеси йдуть. Що залізниця, що поїзд, який виїхав з Харкова, і він прибуде в Ужгород за одним розкладом. Так, так, так. Хоча у нас ранок починається раніше, ну світовий день, ніж у тому ж Ужгороді, скажімо, але закінчується також звичайно раніше. Так. І, і треба нагадати, що Україна живе у другому а, часовому поясі, і от літній – це плюс один, так би мовити. Хоча знов таки літні пояс все ж таки, ну коли день закінчується, от у розпал можна сказати, да літа день закінчується світовий, десь о десятій. Ну мені здається, це краще ніж о дев'ятій на, на годину раніше. На це може дійсно і неправильно хтось реагує по-своєму. Щодо, ми почали з вами також розмову, зачепили ось такі, такі відомі ну назви, можна сказати, да людей, які просипаються чи засипають в залежності від своїх звичок та вподобань, як жаворонки та сови. Ви сказали, що є ще між ними, і найголовніше, що і ті ж сови можуть також рано встати, але для цього потрібно що? От як як нормально взагалі привести себе до ладу? Ну Заніші маємо увазі, звичайно. Декілька особливостей собственно, що таке сон, як, uh -huh. як ми його розуміємо, дехто вважає, що чим довше я посплю, тим буде краще. Дехто навпаки, що мені потрібно от, трошки повідати. Всі знають, чи, там... Ну, є середній час, так би мовити, да? фізіологи і медики так. кажуть, що 8-9 годин. В залежності знов таки від, від теж людину. є в залежності від віку. І, в принципі, нормальна тривалість ну, це 6-8 годин. Угу. За, в залежності від віку, від е, от, конституції фізіологічної людини. А менше 6 це вже достатньо. Ну, для більшості людей це недостатньо. Хоча всі знають таких е, видатних особ, як там. Фрідріх ІІ, якому там суворо, в який... спали по, там, по три години і керували арміями, і все ні і, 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 і на що вони не жали. Знаєте, я ось буквально трішки перебій. Нещодавно дивився е, передачу про Наполеона, про його життя взагалі. І там сказали, що дійсно от вважається, що він спав п'ять годин, йому цього було достатньо, інколи навіть чотири. З'ясувалося, і це довели е, через записи його ад'ютантів. і Таке інше, що він, от я не пам'ятаю, кожні дві за ці три все ж таки години він е, виходив і буквально дозволяв собі там 20-30 хвилин передрімати, а потім знов повертався до активного життя. Я коли це почув. ну так звичайно можна спати всього на всього п'ять годин і висипатися і бути бадьорим і здоровим. Ну це не не кожна людина може так, от легко заснути на 30 хвилин і потім проснутися. проснуться. Всі пам'ятають цитату з відомого кінофільму, що він про штірвиться моє ново все сидів і потім виїхав. Для когось обов'язково якийсь денний сон. В країнах, що ближче до тропіків, із паноязичних всі знають таке явище, як сієста, коли. Через велику жару, просто все одно неможливо працювати. І люди просто відпочивають тобто, денний сон за те. Е, вони гуляють потім там до першої, другої години ночі активно, коли пора холода дозволяє вести активний образ життя. Тобто mm -hmm. і, і тварин вигулюють, і діти гуляють. Добре, е... ви кажете, гуляють, не працюють, а гуляють так, за мій Але вони не сплять. Так, <свісно> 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 так. Вони, вони працюють свій, свої 8 годин звичайно, зранку, звичайно, сієста mm -hmm. з вечора. Тобто там сієста в деяких країнах е, 2-3 години. І навіть от, коли були в Аргентині у Шуаї, Шуваються, півден... саме південний край, там теж сє сієста, дві години сієсти. Хоча ну, 에... там не так жарко, на... ну, не спеку, це, там, там помірний на півні, клімат, так. Е... там угу. холодніше взимку можливо, чим у нас угу. буває. Але це вже традиційно для всіх цих країн, що є сієста, що є денний відпочинок. Угу. Е... Тому, в принципі, сон. Складається з, можливо, чули, може, швидкий і повільний, повільно-хвильовий. Це на енцефалограмах, в залежності від того, як активно реєструється активність наших клітин мозку, причому от, швидкий сон – це ремсон або фаза швидко. Двигаючи очей. тобто от ми коли спимо, коли ререєструйте, тось в цей час наші очі активно е, шевеляться, але все інше тіло непорушно лежить. Є якраз назва англійською Ребідай, yeah. Рем абсолютно вірно. Ребідай і група гурт відомий названий uh -huh. на не на честь, до речі, так і є більш тривалий період. Це повільно хвильовий сон. Який ділиться за різними класифікаціями на три або на чотири етапи: От дрімота, помірний сон, глибокий сон. До речі, e -e hmm... e -e, більшість сновидінь саме в фазу Ремсна відбувається. І важливо те, що для нормального відпочинку за день потрібно, вважається, що не менше трьох циклів сну людина. Три-чотири цикли. Якщо у людини ці цикли короткі, от 20 хвилин, угу. весь цикл, от е, Наполеону і хватало. Він впадав один, і в нього за добу було кілька циклів, що він відновлював свої сили. Але якщо в силу різних причин у людини один цикл триває 3 три години. То звичайно, йому і восьми годин буде казати, мало для того, щоб він відпочив. Як же зрозуміти, який у тебе цикл? Головне впіймати ну, його? це. Зрозуміти можливо, якщо до тебе прики ти спиш, тобі прикріпили енцефалографи ага. і записали весь твій сон? Ну не дуже зручно, мабуть, знову спати. Ну зараз вже є портативні прилади, які і. Для наукових цілей це просто сірникова коробочка, яка mm -hmm. на резинці одягається на голову і реєструє енцефалографічну активність. Є більш потужні шоломи, де з усієї поверхні головного мозку знімаються. І головне, що раніше це було дуже не так от не мішала спати, бо це. Купа дратів. Ну, Зараз вже все це безпроводне, і тому вже можна навіть вже продаються різні гаджети для мобільних телефонів, які підключаються. Отакі от от красиві футуристичного дизайну одягаєш на голову і вони тобі розказують, як ти виспався. Ті ж самі от наручні гаджети, годинники, які теж реєструють сон по, по активності як алгоритми, як ти шевелиш руками. І достатньо, як то кажуть, деякі прилади, які достатньо дорогі, у них гарне програмне забезпечення. Вони вважаються медичними приладами для дослідження сну, саме для от, коли звертається люди, у яких саме от, безсоння або навпаки, сонливість така хвороблива. Для їх лікування, для відслідковування цього сну. Тобто, навіть не обов'язково надівати шоломи. Є от наручні такі актіграфи, які дозволяють контролювати сон і коригувати, якщо проводиться якась фармакологічна підтримка, або інші методи лікування фізіотерапевтичні, наприклад. Тому, в принципі, цей сон він перша фа. Перший цикл він самий тривалий, він от може бути 3-4 години, а потім скорочується, скорочується. І в цілому, тобто це теж не одного рівня. Тобто відомі всякі практики там, управління сном і все інше, вони на, на рівні психопрограмування, аутотренінгу, в принципі, ми самі можемо собі. Скоригувати, скажімо так, тривалість свого сну, але потрібно розуміти, що ти коригуєш. Ух ти. От Якщо подивитися на записи ось цих от, та навіть з того от, от, самого простого фітнес-трекеру, який зараз вони достатньо дешеві і в багатьох програмах, то ти дивишся, отут у тебе тривалість сну приблизно однакова. Але пишеться: отут поганий сон, а отут нормальний сон. Тому що там саме аналізується співвідношення фаз тривалого, uh -huh. повільно-хвильового сну і ремсну, і їх співвідношення, їх безперервність. Саме по цим алгоритмам дається визначення, що організм відпочив, бо скільки разів ми чули, що «Та я ж 8 годин поспав, а, все одно, а от так. розбитий встаю. Uh -huh. Тому Є що Переспав, це теж буває погано е, в цьому випадку. Тобто, і е, Не скажу, що це для багатьох, але в ситуаціях я зустрічав частіше. От короткий недосип, людина краще себе відчуває, ніж коли. От, от, довгий переспіваний. Є, є таке скажімо. питання в соціальних житлах, коли людина в. З понеділка по п'ятницю там спить 5-6 годин, щоб е, стигти на роботу, все це перевантажить. А от субота-неділя. Ну я висплюсь. І тут я буду. От я вже прокинувся. Угу. Ну шо, шо, Що таке? Я прокинувся 7 ну, годин як, як спав. завжди. Ні, я ще так. повинен 3 години тут так. пролежать. І ось це вже. Воно далеко не завжди на користь для організму. Якщо немає оцих гаджетів, навіть не медичних, а звичайних, все ж таки, от як, як зрозуміти, що треба щось, щось підкоригувати? Наприклад, умовно кажучи, я, скажімо, лягаю о 12, прокидаюсь о 8 чи на пів8, скажімо, а відчуваю себе не дуже добре. Що робити? Краще лягати раніше спати, так? Ну, скажімо так, якщо. Є бажання спати, то от краще не, не зволікати не... і не... негайно йти, так? Бо... До ліжка. Саме, от, взагалі, вважається, що ну, для середньої такої, одне з кращих по активності період, от, ранковий, з четвертої години ранку, ми не будемо казати зараз от, про про сов, для яких це mm -hmm. ранку, але Відомо, що багато складних операцій планових, вони плануються от на ранкові часи, саме на цей період, максимальної активності того ж хірурга, який найбільш складні танкі дії зможе зробити швидше, ніж коли він буде оперувати ввечері, він вже втомився, вже все втомилося в організмі. У нього погана. Концентрація. Хоча, звісно, якщо це хірург сова за хронотипом, так, йому то краще йому не... буде краще. Так, Але так, так. В цілому, як в усіх е от, класифікаціях, крайні типи вони ну, 5-10%. Усі інші вони переходні. І, в принципі, організм достатньо легко може адаптуватися до сусідніх е е таких от станів. Що під якийсь період, якщо в нього є такий графік роботи, так склалося, що він вимушений працювати. Ну тобто порада, я так розумію, така. Якщо людина відчуває вже позиви, можна сказати, до сну, то треба негайно йти. Ну, бажано, негайно йти спати чимсь. Так, закінчити, закінчити от, щоб угу. робота була закінчена, а потім уже краще вранці прокинутися і, і доробити з якогось етапу, бо тут буде просто ну, непродуктивне. І не виспишся, і роботу не зробиш. Вірні Якісно. рекомендації, буквально дуже коротко, так чи ні. Знов таки, це загальні, звичайно, ми розуміємо рекомендації, але все ж таки, вірні рекомендації, що краще лягати, все ж таки до 11 тої вечора. Ну тут я не можу так сказати, тому що в принципі це чисто індивідуально у кожного. Все тобто, ж таки я... конкретно залежить від того. Я, я, я от у мене якийсь такий денний тип, і я спокійно. Лягаю після 12-ї і прокидаюсь близько 6-ї, і Мені це абсолютно нормально. Тобто ті от жаворонки, їм краще, вони і так ляжуть раніше, а сови, вони і після 2 годин можуть лягти і нормально себе почувати. Ну що ж, дуже вам дякую. Висинайтеся як завжди. Добре. Нагадаю, що говорили ми про те, як впливає перехід перевод годинників, перехід на зимовий чи літній час, який от відбувся в Україні буквально вчора, в ніч на на неділю. Сподіваюся, що ви його, якщо навіть і відчуваєте зараз, то швиденько надолужите і відати в нормальний. Звичний ритм життя, А говорили ми про про цей вплив з Дмитром Луценком, кандидатом біологічних наук і молодшим научним науковим співробітником кріофізіології інституту проблем кріобіології, кріомедицини Академії наук України. Бажаю вам здорово, класно, чудово висипатися. Не хворіти, звичайно. бережіть себе і близьких і до побачення.